Зловживання владою. Психологічний аспект даного складу злочину полягає в тому, що особа уособлює себе із посадою, яку займає. Щось на кшталт Людовика XIV, який у Франції говорив «Держава – це я». Певною мірою це, якщо метафорично, король, який з'їв свою корону. Тобто у нього немає межі між роллю, яку виконує, і особистістю, ідентичністю. Тобто він зливається із інститутом, який, можливо, очолює або до якого належить у моменті. Тобто особа вважає, що вона, до прикладу, не поліцейський, а поліція. Не чиновник, а держава. Тобто злиття з інститутом. І тоді відбувається зловживання владою. Щоб цього не було, як ви розумієте, необхідно розмежовувати посаду та інституцію.